Привіт, привіт, Хмельницький. Що ви мене бачите? Привіт. Жоден день цих хлопців не минає без жарту. А все тому, що гумор для них – це не просто стиль життя. Це вже свого роду професія. Хмельничани Дмитро Зелінський та Вадим Квик відомі багатьом. Адже є учасниками команди «Дихаю в місті», що неодноразово брала участь у вищій українській лізі КВН та лізі сміху. Зараз вони жартують на професійному рівні. Вчора була в Таїланді, їла сирого жука. Вдало жартувати – це не талант чи дар, а в першу чергу досвід, кажуть гумористи. Найбільше подобається глядачам – імпровізація. Інколи жарти приходять самі собою, а над якимись потрібно подумати. Та смішити – це не просто говорити те, що спало на думку, а постійно вчитися робити це в міру. З роками хобі смішити людей перетворилось не просто в те, що приносить задоволення, а свого роду у спосіб заробітку. Житло, власне, там автомобілі, там все це завдяки гумору. Дружина в мене така чудова завдяки гумору, синочок. Звісно, підпсував заробіток жартівникам карантин. Та гроші у цій справі, кажуть, не головне. Ми працюємо для заробітку і по іншим питанням, там займаємося і торгівлею, і тому подібне. Але жарти, які от ми зараз, наприклад, пишемо, це нам круто переключитися на це. І ми б цим і займалися, але так як за це ще платять гроші, там той, кому це цікаво, це нас стимулює. Містяни ж розповідають і самі полюбляють жартувати, адже це дарує гарний настрій і заряджає бадьорістю. В студентські роки також грав КВН, вже поза навчанням також грав, організовував ігри. Це підвищує настрій і собі, і оточуючим. Показати всю гостроту свого розуму, якщо так сказати. Я думаю, для цього, щоб молоді було чим зайнятися. Гумор зараз як ніколи потрібен людям, і це піднімає настрій, і не знаю, створює якусь таку позитивну атмосферу. Цього року команді «Дихаю в місті» виповнилося уже 10 років. Дмитро та Вадим за освітою хоч і юристи, та у душі із за покликанням – гумористи. І в цьому вбачають свою місію. І це не лише дарувати людям посмішку. Я почав гумором, напевно, займатися. Це в якомусь роді теж мої дитячі комплекси, які я зараз через гумор, через те, що я роблю, сам собі доказую, що я можу це зробити. Можна сказати, що да, наша місія – сміх і радість ми приносимо людям, але насправді кожен, хто займається якимось таким, він займається в першу чергу для себе, щоб проявити себе. Зараз клуб веселих та кмітливих є чи не в кожному виші. Добрий жарт чи цікавий анекдот сприяють появі посмішки, а часом і гарного настрою.